Так, с нуля начали. Поехали. 15,70. Давайте 16 вам 35 нам дасть. На ту сторону крутить. Ну. Ти вже в стовп заїхав на машині. Снимают, потом Евродом будет ржать. Толпой, бля, смотрите, как... Ні, це нормальний станок, чого, блин. Там толпы нема, тут 2 человека осталось. Чтобы в YouTube на канал закинуть. Там нема кому сміятися, блин. І скоро зим'я ти не буде рвати. 11